все це ми повинні звернути увагу на те, що Страсним тижнем закінчується Великий піст. Оскільки сам Великопостний період, він по суті собі складається з двох частин. 40-денний піст по прикладу старозавітніх пророків і самого Ісуса Христа, і Страсний тиждень як особливий тиждень проживання православним християнином останніх днів, годин і секунд життя Спасителя. Зрештою, ми знаємо, що Ісуса Христа перепитували, чому учні Його не постують. На що Христос відповів, що коли забереться від них наречений, тоді й постувати будуть. Відповідно, Страсний тиждень – це тиждень спомину, тоді, коли людина свідомо замість праведності вибрала зло, замість правди вибрала неправду, замість милості вибрала розбійника. І тому цей тиждень особливий для життя кожного православного християнина, і ця особливість, вона відображена і в літургічному житті церкви, в богослужбовому житті церкви, і взагалі в поведінці. Кожен день він має своє євангельське наповнення. Зрештою, ми бачимо, що Євангеліє, яке описує повністю життя Ісуса Христа, євангелісти роблять з певними хронологічними пропусками. Повідомляють про проповідь Христову в одному місці, в іншому місці, але коли мова йде вже про останні дні проповіді Спасителя, ми маємо чітку хронологічну послідовність в тексті Священного Писання. І євангельські події відображають і понеділок, і вівторок, і середу. Того тижня, коли Христос був проданий, потім взяти під варту, зрештою розіп'ятий. Понеділок присвячується спомину, перш за все, історії про прокляту смоковницю. Але для того, щоб усвідомити, що ж відбулося в Єрусалимі, коли Христос на другий день після свого славного входу до цього славного міста звершив і зробив смоковницю, нам потрібно спочатку згадати взагалі проповідь Ісуса Христа, коли Він порівнював свої притчі сучасність якраз цієї смоковниці, кажучи, що господар довгий час від смоковниці не мав ніякого зиску і не мав ніякого врожаю. Наказав своєму слузі, щоб він вирубав це дерево. Але слуга упросив свого господаря, кажучи, що Господи, дозволь мені, щоб я удобрив цю смоковницю, доглянув за нею. Якщо ж не буде вже ніякого плода, тоді зможемо її порубати. Так от ця проповідь, ця притча Христова, вона була сказана задовго до цього великого страсного понеділка. І коли Христос вже приходить в Єрусалим фактично на прощання, він, виходячи з міста, підходить до смоковниці. Не знаходить там плода. І фактично ми бачимо реалізацію цієї притчі повністю в діях Спасителя. І Господь говорить пророчі слова, що віднині ніякого плоду ніхто не буде їсти з цієї смоковниці. Вона відразу всохла. Цим самим прообразуючи, що воістину сповнились слова апостола Яна Богослова, який на початку своєї Євангелія каже, Господь до своїх прийшов, а свої його не прийняли. Тому що після смоковниці відбувається відразу і рот, і спілкування Ісуса Христа з не просто з жителями Єрусалиму, а відбувається спілкування саме з цією релігійно-політичною елітою, які називали себе фарисеями. Адже ж вони підійшли до Ісуса Христа з провокуючими запитаннями. Господь розповів їм притчу про неправедних виноградарів, які вирішили собі викрасти все майно свого власника, вбивши не тільки посланців, але навіть єдинородного сина, власника виноградника. Таким чином, Христос фактично в понеділок остаточно і чітко підсумував суть всіх проповідей, які звучали в нього до цього. Що Господь готовий пробачити людині її прегрішення. Господь готовий прийняти людину такою, якою вона є. Але Господь не потерпить ніколи двоєдушої, і Господь ніколи не потерпить лукавства. Адже ж Христос підсумовує проповіді, якраз сказані в понеділок тим, що вказує, що митарі, блудниці, грішники, вони не слідують Царство Небесне. На відміну від тієї політично-релігійної еліти, яка вихвалялася чітким знанням Священного Писання, але все ж таки вже не тільки злобою дихала на Ісуса Христа, але вже постановила Його вбити. Саме в понеділок Господь розповість ще одну притчу, дуже важливу. Він скаже, чому уподібниться рід цей, і розповість про двох синів, яким батько сказав, одному сказав, іди зроби, він сказав, так, я піду робити, але не пішов.
А іншому сказав, піди зроби ту чи іншу справу. Він каже, я не піду робити. Але потім все ж таки пішов і виконав. Тому, звичайно, що понеділок він знаковий для кожного православного християнина, для кожної людини, яка іменує себе християнином. Тому що Господь зглянеться на наші життєві помилки, Господь зглянеться, можливо, навіть і на наші непродумані падіння життя, але ніколи не потерпить двоєдушія, лукавства і, звичайно, що ніколи не потерпить життя, яке не приносить ніякого плода, добрих діл. Як проводити Страсний тиждень? Зрештою, ми всі знаємо, що Страсний тиждень, він наповнений різними турботами. І господарськими, і побутовими. Хочеться приготуватися до Пасхи, хочеться приготуватися до великого святкування. Звичайно, кожен мріє зустріти в себе вдома, в своїй Господі, своїх рідних, близьких, тому що в нас, в Україні, це родинне, велике свято. Але потрібно обов'язково пам'ятати, що почався Страсний тиждень. І в азарті своїх домашніх справ ні в якому разі ми не маємо права заблукати в буденній суєті. Було б дуже добре згадати благословіння предстоятеля Української Православної Церкви про те, що кожен православний християнин має взяти на себе подвиг читання Священного Писання в дні Великого Посту. А в понеділок, вівторок, середу обов'язково відкрити останні глави Священного Писання, Євангелія, для того, щоб там прочитати, самому удостовіритися в останніх проповідях Спасителя, його останніх настановах, щоб побачити відверто поведінку лукавої людини і побачити милосердя Господнє, яке він проявляє до кожного з нас.